Розкажіть, у яких випадках можна використовувати штукатурну фасадну сітку, а коли необхідно металеву сітку у внутрішніх штукатурних роботах? Дякую. Так. Вони не взаємозаміняємі. Ось, там трошки різний підхід. Зазвичай металеву сітку можна використовувати тільки коли у вас розчин, котрий має цемент. Ви не можете її застосовувати, коли у вас гіпсові, глиняні, вапняні штукатурки. Тому що це повітряні в'яжучі, вони дуже гігроскопичні, і сітка там буде ржавіти, і з'являтися ці п'ятна будуть на стіні. Тому, по-перше, сітку використовують тільки в цемент на вапняних штукатурках, тобто при складному розчині. Зрозуміло, так? Згідно ДБН, сітка набивається, коли в нас різні матеріали, у котрих різний коефіцієнт розширення. Наприклад, газоблок і бетон, цегла і бетон, навіть дерево і цегла. Таке теж можна зустріти іноді. Ось, для того, щоб коли будуть грати ці матеріали при перепадах температур, щоб не з'являлась, штукатурка не відвалювалась. Вона буде бухтіти, тобто ми будемо підходити, стукати, вона бухтить, але відвалюватися на голову вона нікому не буде. Вона буде висіти на цій сітці. І як там нам пишуть рекомендації? Якщо, наприклад, в нас перемичка, котра зборного залізобетону, залізобетон зборний виробляється в опалубці заводській, він дуже гладкий, до нього погана адгезія, плюс опалубка обробляється рідиною, котра зменшує адгезію до цього матеріалу. Тому ми з вами прибиваємо металеву сітку. Її прибиваємо на, ну, зараз на дюбеля прибивають. В шахматному порядку там ось ми прибиваємо відстань десь порядка мінімум 100 мм з кожного боку. Зрозуміло, да? Тобто це от вся наша сітка, котру нам повинно, ми повинні набити. Якщо у вас, наприклад, монолітний пілон, тоді ми штукатурну сітку повністю набиваємо на монолітний пілон. Як альтернатива може бути набризг. Якщо в нас нам треба, неправильно сформулював, сітка вирішує два питання. По-перше, вона дозволяє зачепитися розчину, тобто вона не підвішує адгезію до поверхні, так? Але вона дозволяє зачепитися над цією поверхнею. Якщо, от коли ми це поштукатуримо, і потім будемо з вами стукати по штукатурці, то в межах залізобетону штукатурка може бухтити. Тобто такий пустий звук буде в межах цього залізобетону. От для цього сітка, щоб вона на цьому залізобетону або на дереві вона висіла і трималася, тримала все оздоблення. І друге завдання сітки – це компенсувати от на цьому стику, от любі деформації, котрі можуть виникати із-за перезподілу зусилля, або із-за коефіцієнта температурного розширення, або із-за перепаду вологі, наприклад, дерево, воно грає від вологі. Тобто любі отакі от маленькі подвіжки сітка дозволяє компенсувати частково. Але якщо нам потрібно збільшити адгезію, стоїть, наприклад, монолітне залізобетон в сплошну, ми можемо набити сітку, але дешевше зробити набризг. Зрозуміло? Тому, коли штукатури кажуть, та не треба сітка, ми зараз на цю перемичку набризг зробимо один до одного пісочок з цементом, і все там буде триматися. Питання не в адгезії. Зрозуміло? Питання якраз вирішити ще і оце примикання, щоб зменшити тріщину утворення в цьому місці. Зрозуміло? Ось, то от в цих випадках краще використовувати все ж таки металеву сітку. Це, як правило, фасади, тому що коли це внутрішнє оздоблення, там такого великого температурного перепаду нема.
Але якщо ви будете заморожувати будинок, краще набити сітку. Тобто, якщо буде велика дельта по температурі, то краще, щоб була сітка. Але ви можете зробити інший підхід. Наприклад, зробити набризг на залізобетон, потім оштукатурити все це і поклеїти обоє. Все. Ну, з'явиться там тріщина в цьому місці. Ну, обоє це перекриють. Але якщо підфарбування, уже не перекриє. Навіть на флізеліні може десь щось там показати, якщо ви будете флізелін шпаклювати. Ось. Тому от з кожним роком все рідше і рідше сітка використовується. Зрозуміло? Чому? Тому що в нас з'явилися сучасні сітки для малярної шпакльовки. Ад'єзію ми можемо з вами збільшити за рахунок набризгу, ґрунтовки. Той же бета-контакт, наприклад. Так? Але він теоретично тільки під гіпсової штукатурки йде. Хоча там є така фігня, що на сайті я сам читав, що можна і під цементно-вапняний. Але інженери кажуть, що тільки під гіпсової штукатурки. От такий от дисонанс. Ми використовували під цементно-вапняний, тримається, питання виникає. Ну, от наш досвід працює. Але краще використовувати все ж таки те, що рекомендують виробники. Якщо вони продають штукатурку готову і кажуть, що є окремо набризг, придбайте цей набризг. Зрозуміло, так? Ви зробите набризг, ви підвищите ад'єзію, вже не буде отакого пустого звуку, а от ці тріщини, котрі можуть з'явитися, ви вже можете перекрити сучасною малярною сіткою. Тому що вона буде виконувати ту ж саму функцію. Тільки що металева штукатурна сітка, вона тримає штукатурку, а малярна сітка, вона тримає шпаклівку. Але ж принципової різниці ж нам немає з вами. Дивіться, якщо ми подивимось в розрізі, да? Ми маємо з вами цегляну кладку, ми маємо з вами штукатурку і ми з вами маємо шпаклівку. Яка нам різниця, де, на якому шарі візуально ця тріщина зникне? Вона може зникнути ось тут, коли ми набили сітку. Вона може зникнути і тут, якщо ми сітку покладемо в шпаклівку. Фактично нам немає різниці. Але ми ще можемо з вами, наприклад, зупинити тріщину, коли поклеїмо обої або флізелін. Зрозуміло? І ось тут ми знову повертаємось до того принципового питання, котре Олександр Васильович вам багато разів казав. Що? Спочатку естетика, а потім технологія. Це і зветься, що технологія працює на людину. Зрозуміло? Спочатку ми повинні розуміти, до чого ми повинні прийти. А потім підбирати технологію під ті умови, котрі склалися, котрі в нас є. Ок? Я сподіваюся, хлопці, вам відповідь сподобалась. Я дуже-дуже вам вдячний, що ви заходите на ці вебінари. І я так думаю, що ви вже здогадалися, що це було останнє питання на сьогодні. Я чекаю вас кожен вівторок і кожен четвер о 7 вечора. Заходьте, запитуйте, якщо будете встигати отримати відповіді. Я сподіваюся, що вони вам подобаються і ви дізнаєтесь багато чого нового.